про виставу. Виставу, яка була втілена 1997 року в Академічному театрі драми і комедії. Прем'єра, як бачите, від тої кримінальної справи відбулася через 100 років. І сьогодні у нашій студії народний артист України, художній керівник Академічного театру драми і комедії на Лівому березі Дніпра, режисер-постановник цієї вистави, засновник власної театральної режисерської школи, хоча він це часом і заперечує, Едуард Маркович Питницький. Едуард Марковичу, третій дзвінок для вас. Вітаю вас. Доброго дня. Будемо сьогодні дивитися вашу виставу «Живий труп». Вона була записана практично нами після прем'єри. Це дуже добре, коли виставу пишуть, да? Майже одразу після прем'єри, коли вона ще зберігає оцей прем'єрний запал. Що мені запам'яталося? Перед прем'єрою я записувала з вами інтерв'ю і запитала, що вас надихнуло, власне, на цю постановку. Ви сказали, що дивлячись на те, що навколо відбувається, вас вразили слова Федора Протасова «каби тільки не просипатися, так і умереть». Але коли я прийшла на прем'єру, взяла в руки програмку, прочитала епіграф «А спокійствие – душевна подлость». Кардинальна зміна погляду, так, режисера? От між цими двома цитатами, власне, і відбулося народження задуму? Я думаю, що вони дуже зв'язані між собою. І уловити момент, коли виникає замисел, это очень трудно. Але це різні позиції. Не просипатися так і умереть, а потім а спокійствие – душевна подлость. Треба щось робити. Так, і до речі, я не дуже зв'язаний між собою. Але подивіться, їздив смотреть дядю Ваню і возмутився, захотів написати драму «Труп». А що його возмутило так, як ви гадаєте? Знаете, что возмущает одного писателя, кто читает или смотрит произведение другого? Это, видимо, и великие классики ревновали друг другу. Так что это, давайте относиться, они все люди, и все человеческое им не чуждо. А не спокойствие Войницкого, а не бездеяльность Войницкого его так. Ну скажите, пожалуйста, дратувало. А Федя Протасов большой деятель? Ні, але принаймні на якийсь вчинок був здатний, повернувся та й пішов. Это совершенно верно. И вообще, я лично рассматриваю Федю Протасова, это русский Гамлет. Угу. Конечно. И не просто повернулся, ушел и залег в берлогу. Ведь его поступок – это агрессивный поступок по отношению к правящей, как теперь говорят, элите. Поэтому он и тенденциозный, и агрессивный. И достаточно мужественный. Это вызов обществу. Что касается дяди Вани, я со Львом Николаевичем, перед которым глубоко преклоняюсь, не согласен, потому что, помните, Войницкий сетует, а ведь я мог быть Шопенгауэром. Значит, жизнь загнала его вот это, в эту деревню, и жизненные обстоятельства бывают сильнее мечты и желаний. И для того, чтобы преодолеть вот эти барьеры, которые возникают перед человеком, надо быть человеком, способным на все. Но одни способны на все, а переважно большинство на жизнь. И вот то, что человек, когда уходит в глухой угол, в Саратов, в глушь, в деревню. Угу. Это тоже смелый поступок. Он не хочет участвовать в этой жизни. И между Федей и Войницким, Иван Петрович, очень много общего. Ни тот не захотел жить в этом обществе, и тот не очень стремится. Может быть, заревновал Толстой, потому что Чехов маленько опередил его. В этом ідею смысле. Вкрали, хорошу ідею вкрали. Все може бути, так. Да. А в цьому сенсі образ Федора Протасова і все, що відбувається в драмі «Живий труп», має відношення до сучасності? Принаймні, я знаю таких людей, які повертаються і їдуть жити в село, ну, таким натуральним господарством, люди з вищою освітою, які могли би багато чого дати суспільству, людям, родині своїй, не повертаються і йдуть. От як ви кажете, протест не брати в цьому участі. В цьому сенсі, напевно, сучасна п'єса теж. Звісно.
Я думаю, что это не только свойственно XIX веку, это, наверное, было и раньше. Это сопутствует вообще, наверное, жизни человеческого духа, когда все вокруг вызывает омерзение, и человек прячется, чтобы противостоять этому. Это или пугачевщина, или калиевщина, или Октябрьская революция. Это не все могут, не все столь авантюрны, чтобы идти на такие подвиги. Поэтому личный подвиг в том, что я в этом не участвую. Я с вами не играюсь. Можно по-разному к этому относиться, но это позиция. Это позиция. Скажите, пожалуйста, Эдуарду Марковичу, а вот у выставе есть еще один образ, я не знаю, хід, может так. Починається вистава з того, що йде допит. І взагалі вся вистава, от вона вирішена ніби як в стилістиці тих часів, 30-ті роки, 40-ві роки, так, коли були репресії в країні, коли взагалі такий пресинг державної машини на людину був надзвичайно потужним. Ви зробили осучаснення, але не в наш час, а в той час. Якщо можна, чому виникла така ідея? Чому ви хотіли її реалізувати тоді? Ну, все, що відбувається в класиці, тому вона і класика, це, з однієї сторони, поворот в прошле, з іншої сторони, поворот в будущее. І нічого нового. Ни эпоха Толстого, ни наша с вами эпоха, ни эпоха предыдущая Толстому, времен Инквизиции и так далее. Принципиально нового в систему человеческих отношений не вносит. Вот так вот испокон веку ведется природа человеческих конфликтов. И она очень похожа. И то, что вот начинается это вот с такого, вы лучше, кстати, лучше меня помните, я уже не помню, вот с такого как бы... Я просто очень люблю эту выставу. И я рада, что сегодня глядачи ее побачат. Что ее нема, ее неможливо побачить в театре, но ее можно побачить в записи. И то, что вот начинается с такой вот экзекуции, напоминающей нам часы НКВД, ну, это просто такой камертончик. Напоминание всем нам, может быть, кому-то, кого интересует размышление о будущем, что это на этом, на НКВД не закончилось. Что еще может повториться такая так история? Так оно существует всегда, только у них другие буквы, понимаете? А оно существует всегда, потому что ведь демократия – это же выдумка, это гипербола поэтическая. Такого государства не было и быть не может. Представляете, что бы натворил род человеческий, если бы он был бы неуправляемый? Это с одной стороны. А просвещенных монархов, может быть, и был когда-то кто-то, но это уже очень далеко. А сегодня ведь тот, кто рвется к власти, он же не философ и не просвещенный монарх. Он карьерист. Есть карьеристы уголовного плана, есть карьеристы более мелкой сошки. Но борьба за власть – это борьба не на жизнь, а на смерть. Поэтому говорить о том, что существует чапануя демократия – это блеф, миф. Другое дело, как правлением своим пользуются люди. И вот степень просвещенности прямо пропорциональна настроению в обществе. Степень просвещенности вы монарха. Маете на увазі монарха. Монарха. А кожної людини? А кожної людини? Духовний рівень? Вы знаете, каков поп, таков и приход. Что излучает правитель? А ми теж повинні випромінювати. Чекайте, людина все-таки свідома істота. Правда, той самий Лев Толстой сказав, якщо люди придумали війни, вони зовсім не розумні существа. Це, во-первых. Во-вторых, во-вторых, великий Ленін сказав, жити в обществі і бути свободним від общества
Нельзя. Неможливо, так. Понимаете, круговая порука. И человек вот тут крутится, знаете, как собака за своим хвостом. И никуда он не денется. Поэтому нравы надо диктовать. А кто диктует нравы? Законы. И если законы существуют, и за них надо отвечать, за выполнение, вот тогда это, может быть, в какой-то мере будет похоже на понятие демократии. Бачите, ми почали говорити про театр, про п'єсу Льва Толстого «Живий труп» і вийшли на такі надзвичайно серйозні глобальні проблеми. Это... Великий автор. Це всіх нас, і всіх це нас всіх стосується. Так, і згадується слова Шекспіра: «Все мерзостно, що віжу я вокруг, но як тебе покинуть, милий друг? Може, кохання нас врятує?» Ну, да, це в сонетах можна сказати. Так, в сонетах. А в житті трудніше. До речі, про реалії життя. У 1997 році, коли вийшла прем'єра цієї вистави, я пам'ятаю, що театрам було дуже сутужно з фінансуванням. І прем'єри виходили, костюми на підборі, декорації теж зробили, з чого могли. От ви вже смієтеся, ви, напевно, згадуєте цю байку, коли говорили, ну, Едуард Маркович класно вийшов з положення. Весь театр на сцені, декорації вже не помістилися, і не потрібні вони, як виявилося, тому що це вистави крупних планів акторів. Скажіть, будь ласка, це задум коригувався дійсно під фінансову обстановку, чи це була така ідея? Так от, оті часи, коли не вистачало фінансування, то був шлях до комунізму, порівняно з тими часами, які прийшли сьогодні, з точки зору фінансування. Ви мене почули? Я вас почула, так, розумію. Дуже-дуже-дуже вдалі акторські роботи. Я дуже рада, що побачать сьогодні наші глядачі. Олександр Гетьманський, який зіграв Федора Протасова, Анатолій Ященко, який зіграв Каренина, Ксенія Ніколаєва, Ліза, Даша Лобода, Маша. Прекрасне таке сузір'я, можна сказати, акторів, які нині ще й відомі за художніми фільмами. Олександр Гетьманський, ви шкодували, коли він пішов з театру? Тому що він у вас зіграв Федора Протасова, він чудово зіграв у п'єсі «Корсиканка». Взагалі на ньому було багато ролей. Коли такий артист іде в театр, а потім ви бачите, що в іншому театрі у нього, як казали в старовину актори, служба не пішла. Що ви думали з цього приводу? Я в таких случаях придержуюсь дуже популярної формули. Человечество, сміясь, розстається зі своїм прошлим. На эту тему все. Не будете говорить. Гаразд. Единственное, что вы хорошо вспомнили, что в «Живом трупе» как-то особенно я увидел выдающееся дарование Анатолия Ященко. Я подчеркиваю, выдающееся дарование этого артиста. Один из очень немногих понимающих, знающих, что такое перевоплощение. А кто цим, цією якістю от ще з акторів українських володіє, так, щоб порівняти? Ступка. Ступка. До Ступки Бучма. По-справжньому, що таке перевтілення? Михайло Федорович Романов. Угу. Який, до речі, теж грав Федора Протасова свого часу. Совершенно верно. Угу. И если говорить серьезно, круг предельно ограничен актеров, которые способны, кому природа помогла понять, что такое перевоплощение. Вы могли поставить, якщо ви мріяли, щоб саме він зіграв Федора Протасова? Був такий момент, то ви могли з відходом в інший театр Олександра Гетьманського поставити виставу іншу, але чомусь цього не зробили? Я захочу. Поставив тільки в Вільнюсі. У Вільнюсі. Совершенно замечательним артистом Олександром Агарковим. Теж от така склонність к перевоплощению поразительна. Он мог играть Федю Протасова, он мог играть Каренина. Он мог играть совершенно... Он играл
В «Украденном счастье» я там тоже ставил этот спектакль, жандарма. Михайло Гурмана. Гурмана грав, так? Незадорожного Гурмана грав. Полярные роли, совершенно полярные. Ну, это тоже вот из природы Ященко, вот такой редчайший актер. Едуарде Марковичу, на вашу думку, про що сьогодні театр мусить говорити з людьми для того, щоб бути цікавим, для того, щоб вести дійсно правильний діалог на ті теми, які, окрім театру, сьогодні ніхто і підняти не може, напевно? Сьогодні дуже складне час для театру, тому що процеси, відбуваючі в обществе, то общество, в котором я живу, вы живете, то, что перед нашими глазами происходит, вопросы культуры, философии, понимания жизни, человеком человека, все это, расплывается, я бы сказал так, деградирует. Общность человеческая расслоилась до такой степени, до состояния уже внутреннего противостояния, конфликта. Не дай бог, сдетонирует какое-то жизненное событие. Поэтому театр сейчас при его очень жалком финансировании основные силы свои тратит на то, чтобы свести концы с концами. И, к сожалению, очень важно вот это балансирование между развлекательным репертуаром, на который публика в отчаянии жизненных коллизий идет, чтобы как-то забыться, потерять реальность на пару часов. И ей очень трудно воспринимать серьезные постулаты. И драматургии, которая все-таки создает будущее человеческого общества. Это очень трудный процесс. Вот мы и балансируем. И так далее.